Правильно, тому що вони замість молока віскі п'ють, коньяк п'ють, а треба пити українське молоко, якось владі. А це була корова запуску, де купила не віска сметани, а він каже, бабу Бека, погана сметана, тому що у сметані пальма олія, тому що то не сметана, бачите, навіть дитини сметану не їдять, тому що там немає молока, там пальма олія. Тому треба заборонити пальму олію, щоб дитина їла якісну продукцію. Правильно чи ні? Чи не їхать там в Верховній Раді, та їх трохи там. Правильно? Ганяти. Треба їм, я кажу, одне бажання, щоб депутату, чи хоч дати 1400, що він просить, і що? На ту пенсію. На ту пенсію. Колись я знаю, хто був переходок пенсії, то все, як то ж він, що то за пенсію все, божечко. Що пенсію перерахував нам? Хто? Від влади? Тігіпко. О, Тігіпко. О, перерахував. Я сама бачила. Найголовніше, що здоров'я, доступні ліки і нормальна пенсія. Тому ми добиваємося, щоб була перерахована пенсія, особливо для людей, які працювали у колгоспі, що все життя пропрацювали за трудодні, за галочку, за 30 років у місяць. І сьогодні немає нормальної пенсії. Ну і ліки. Коли заходиш, да, 1400 пенсія, 1200 оставили на ліки. Так от ми зараз вимагаємо, щоб скасувати ПДВ на ліки і щоб розширити перелік безплатних ліків. Щоб були безплатні ліки. Тому що, ну як можна всю пенсію віддавати? Так, 200 гривень в списку. Так ми цього місяця отримали 200 гривень. Вони в діагностичний центр дали списку, отримали пенсію 200 гривень додому. О, і все. Тобто за ліки віддай, а за що потім кусок хліба купить? Чи онукам конфети купить? Знаєте, коли ще жили, держали ці городи, вже нас у колгоспі обрадували землею, бо городи будуть. А зараз виростали, ми його не можемо продати. Не можна продати. Не можна продати, а воно лежить, ну скільки там, то не таке, то ж не сілі, не цукор, що воно 3 роки побуде. Пробуло сезон, дають сезон, не будуть мать, куди її його забрати. 5000 гривень на одну корову. Тримаєте на рік. Тримаєте дві корови 10 тисяч. Жому тону до Москва, до того було б дорого. Правильно. От коли є дотація 5000 гривень, жому купити, ветеринара позвати, і буде вигідно її тримати. А мішок макухи 200 гривень, 220. Тобто скільки треба потрати, щоб утримати корову, щоб прогодувати, щоб ото владіку нормальне якісне молоко. А я хочу, щоб наші діти пили якісне молоко, а не бодягу, пальму, олію імпортну. Тому дотації. Ну дай Боже вам силу, щоб ви могли це зробити. Щоб ви коло нас далі володіли і нас зламали. Вам велике. І я зроблю, щоб наші діти бачили живих, красивих корів. І щоб корів було вигідно тримати. У нас було 84, стало 10. На вулиці. На вулиці. О, 84 корови на вулиці. Сьогодні 10. Що треба зробити, щоб було 84 корови? Дотації. Заборонити пальму олію і можливість так, реалізовувати щоб продукцію, щоб нормальна ціна була. Нас лише беда, що випас. Знаєте, якщо вже козин та є село, там луг, там близько полігон, то там тримаються люди. Ну нас нема де, ну нема. Чого корів не тримають? Бо нема куди випасати. Роздерибанили землю і немає куди на випас вигнати корову. Владіше, іди сюди, сонце. Ти хочеш корівку живу бачити? Ти молочко хочеш хороше пити із своєї корівочки? Хочеш? Хоче. От що дитина хоче. Хорошого молока і хорошу корівку. А не пальму олію і бодягу, хімію всяку, щоб травити дітей, потім лікуватися. Тому, люди добрі, здоров'я вам. Щоб буду добиватися, щоб корови були перерахунок пенсії. Щоб справедлива була пенсія.